Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. 15 тисяч представників профспілок сьогодні взяли участь в акції протесту під Кабінетом міністрів, розповів Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. За його словами, учасники акції вимагали підвищення мінімальної зарплати і пенсії, чекали на прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, щоб він відповів на їхнє звернення. Але з ним не зустрілися, каже Андрій Присяжний. Протестувальники не пішли до Верховної Ради, бо під стінами Кабінету міністрів перед ними виступили народний депутат Сергій Каплін, який представляє Федерацію профспілок України у Верховній Раді, та народні депутати Ольга Богомолець та Вадим Івченко. Чотири вимоги: перегляд державних соціальних стандартів прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати в проєкті державного бюджету України на 2019 рік у сторону збільшення. Ми вимагаємо по цифрах прожитковий мінімум не 1921 гривню, а майже 4200 гривень, і мінімальна заробітна плата не 467, а вимагаємо мінімальну заробітну плату 7700 гривень. Це все розрахунково, підтверджено нормативними документами, які є в українській державі, і міжнародні конвенції, які Україна ратифікувала. Ми вимагаємо більших сум фінансування галузі бюджетної сфери для того, щоб забезпечити громадянам України право на якісну освіту, охорону здоров'я, соціальне забезпечення. Ми вимагаємо не підвищити ціни на газ і електроенергію для населення. Вимагаємо припинити державне рейдерство майна профспілкових організацій. Приїхали в першу чергу висловити ряд вимог до нашого славного уряду, який реально вже забув про працівників освіти, забув і про охорону здоров'я, теж з нами є працівники. Реально загралися до такої степені, що люди вже не витримують як від тарифів в першу чергу, так і від розміру заробітних плат, які на сьогоднішній день не відповідають не тільки європейським уже стандартам, але й реально посідають подеколи останні місця і серед країн світу. Праця наша важка і повинна отримувати, оплачуватися більш гідно. Нашої зарплатні вистачає тільки поплатити комунальні платежі, а нам ще треба навчати наших дітей, утримувати себе. Зазначу, акція стартувала о 9:30. Представники профспілок з усіх областей України пішою ходою від пам'ятника Тарасу Шевченку дійшли до Кабінету міністрів України. Завершилася акція о 13-й годині. Засідання у справі про скасування наказу управління освіти і науки Тернопільської міської ради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації, перенесли на 7 листопада. Причина у тому, що не з'явився відповідач – представники управління освіти і науки Тернопільської міськради. Зазначу, позов до суду на управління освіти і науки міськрада подала Анна Хасан, мати 5-річного Рената Хасана, який не зареєстрований у Тернополі. Деталі у сюжеті. Так, зрозуміло. Третя особа, Тернопільська міська рада, також представник судове засідання, не прибув, подав клопотання про відкладення розгляду справи наступного змісту. Керуючись статтею 44 КАС України в зв'язку з неможливістю участі в судовому засіданні представника Тернопільської міської ради, просимо відкласти розгляд справи на інший день. Яка позиція сторони позивача щодо провадження даної справи за таких умов? Процесуальна поведінка як відповідача, так і третьої особи на стороні відповідача є неприпустимими. По-перше, відповідач мав заявити про причини неявки з метою висловлення своєї поваги до суду хоча б.
як третя особа, то вона мала зазначити, які ж причини неявки є для неї поважними. Без того, щоб ми встановили поважність причини явки, ми не можемо говорити про відкладення розгляду справи, точніше, відкладення, так. Водночас відкладення і неможливо, навіть якщо б конкретно цьому представнику, який виступає на стороні третьої особи, не вдалося б прибути в судове засідання, оскільки в міській раді юристів, мабуть, більше, ніж корпус самих депутатів міської ради. Тому, ваша честь, в будь-якому разі інша особа могла б представити третю особу в цьому процесі. Ми заперечуємо проти відкладення, просимо продовжувати судове слухання. Зрозуміло, суд вислухав другу сторону позивача, вважає за необхідне відкласти розгляд даної справи. 7 листопада 10.00. До побачення. Наступні дії, мабуть, найбільш процесуально доречно буде заявити судді відвід у зв'язку з тим, що ця справа слухається поза межами розумних строків. Бо в даному випадку розумні строки обмежувалися 1 вересня. Оскільки суд пішов за межі 1 вересня, ми просили суд застосувати забезпечення позову і хоча б на час розгляду справи в суді, бо ми бачимо, що вони доходять до безмежжя, зупинити дію наказу. Принаймні, ми були б спокійні, що цей наказ не буде застосований в порядку певного примусу, який вже раз був, коли дитину не пропустили в садок. Проте суд цього не зробив, бо сказав, що ніби він висловить певне своє ставлення до суті справи і вирішить справу без її вирішення. Хоча зупинення дії наказу – це зовсім інше, ніж визнання наказу нечинним. Про що ми просимо і що призводить до нечинності абсолютної, хоча зупинення на певний час. Сьомого червня мою дитину не пропустили в садочок із-за того, що вийшов наказ, згідно наказу, що оплата 1215 плюс харчування 22 гривні. Літом 24,20, а зимою 22 гривні. Мотивуючи тим, мене попереджали, правда, що от така ситуація, міська рада сказала їм не пускати дітей без ті, що не прописані, не пускати без цієї оплати. Я була попереджена на рахунок цього. Це мені сказав вихователь, що от завтра ми не пустимо вашу дитину. Я ще спочатку думала, що вона жартує, ну що це не може бути такою. Я привела дитину в садочок 7 червня. Так, зазвичай діти на зарядці, і тут вихователь мені говорить: «Аня, я не можу пропустити вашу дитину згідно такого наказу за оплату 1215 плюс харчування, тому що нам сказали, що нам буде знімати зарплату». Зазначу, за словами Анни Хасан, причиною позову стало те, що 7 червня цього року її сина вихователі не впустили в тернопільський дитсадок номер 20 через несплату за навчання. 15 серпня відбулося підготовче слухання справи. Там були наші журналісти. Тоді сторона відповідача, представник Тернопільської міської ради, відмовився коментувати засідання і не назвав свого прізвища. Слухання перенесли на 18 вересня. Наступне слухання мало відбутися сьогодні. Зараз наші кореспонденти намагаються зв'язатися із начальником управління освіти і науки міської ради Ольгою Похиляк, щоб отримати коментар. 15 родичів загиблих на сході України бійців прийшли сьогодні на зустріч із архієпископом і митрополитом Василієм Семенюком. Вони помолилися за померлих захисників України у храмі Матері Божої Неустанної Помочі, що в Тернополі. Це молебень за загиблих в зоні бойових дій бійців. Після відправи – спілкування із архієпископом і митрополитом Василієм Семенюком. Таку зустріч ініціювали родичі загиблих. Ініціювали зустріч з владикою Василем Семенюком. Ми сподіваємося від тих зустрічей мати душевне полегшення, мати душевну розраду, тому що зараз такий час, коли найбільше довіри залишається до церкви. І тому молитва для нас є дуже великою підтримкою в тому плані, що ми молитовно поминаємо загиблих борців за незалежність України. І психологічно для нас це великий лік. У зоні українсько-російського протистояння на Донбасі загинув син Надії Скліцької. Пом'янути наших загиблих хлопців, які віддали своє життя за спокійне життя, щоб тут проживали. По
Помолитися і поспілкуватися із архієпископом і митрополитом прийшла мати волонтера АТО Віктора Гурняка. 19 жовтня – четверта річниця від дня його смерті. Чому важливі ті зустрічі? Тому що церква нас єднає, Бог нас єднає. Як кажуть, біда не зламала, а біда об'єднала. Ми об'єднуємося родинами, щоб якось розділяти це наше горе спільно. Так, у молитві, в піснях, в пам'яті про дітей. Пропозиції родичів загиблих підтримав архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Не такі радісні, такі гарні дали пропозиції, що місяця приходити і на могилах молитись. Ми за то будемо молитись. Вони дали гарну пропозицію, що вони відбули у Зарваниці дводенні чи триденні реколекції. Це вони спільно будуть молитися. Кожен розкаже про своє життя, про своє терпіння, про своє прижиття. І ви знаєте, як людям відкриється перед іншими, є легше нести той тягар. Далі ми навіть дали ту пропозицію. От Святий Вечір, то є родинне свято, родинне свято. І мама сідає до вечері, а сина немає біля неї. Ми запропонували, щоб спільний святий вечір такий відбути. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Вчора близько 20-ї години поблизу супермаркета «Сільпо» на вулиці 15 квітня у Тернополі трапилася ДТП. Зараз на відео, яке нам надали з інтернет-телебачення «Медіатор», ви бачите наслідки зіткнення службового автопатрульної поліції «Тойота Пріус» та автомобіля марки «Газель». Як повідомив начальник управління патрульної поліції в Тернопільській області Богдан Шевчук, у результаті зіткнення обидва водії отримали тілесні ушкодження. У поліцейського струс головного мозку та розсічена брова. У водія «Газелі» струс мозку. Обидва транспортні засоби знаходяться на штрафмайданчику. На цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 19-й годині і переглядайте їх на нашій сторінці у Facebook «Новини ТТБ. Обласне радіо». До зустрічі!